Чергове судове засідання. Житель Миколаєва подав позов до суду на міський департамент житлово-комунального господарства про скасування рішення щодо тарифів. Чоловік, спираючись на закон України, стверджує, вартість комунальних послуг не є дійсною і вимагає від місцевого самоврядування відповіді. З червня поточного року тривають судові засідання у справі Олександра Поліщука. Позивач з 2007 року активно займається питаннями тарифів на послуги житлово-експлуатаційних контор, зокрема і товариство з обмеженою відповідальністю «Турбота», в підпорядкуванні якого знаходиться його будинок. Чоловіка зацікавив тариф на утримання багатоквартирних будинків та території навколо. Можна сказати, що тариф цей розрахований незаконно, и незаконно процедура утверждения тарифа прошла. Поэтому я вот обратился в суд, и сейчас вот происходит слушание моего иска. Також пан Олександр виявив, що складові тарифу, а це обслуговування ліфтів, послуги диспетчера, електрика для ліфтів та місць спільного користування жильців, вивіз сміття, поточний ремонт тощо не підпадають під діяльність ЖЕКу. Більше того, втручання в них житлово-експлуатаційних компаній є незаконним. При утвердженні тарифів нарушен діюче законодавство, так як ЖЕКовский тариф должен рассчитываться сугубо индивидуально под каждый дом, по домовым должен быть. А у нас как бы сделано усредненно, то есть средняя ЖЕКовская какая-то цифра получилась. Відповідачі у справі іншої думки щодо ситуації. Вони вважають, що закиди пана Олександра є безпідставними, і міськвиконком діяв у межах діючого законодавства. Провели таке коригування і подали до виконавчого комітету, який ухвалив відповідне рішення. Тобто виконавчий комітет діяв в межах діючого законодавства. Ми вважаємо, що його утвердження во многом, його трактовка законодавства, ну, м'яко говоря, безосновательна, а грубо говоря, це його личне мнение. Олександр Поліщук має надію, що відкориговані та встановлені рішенням міськвиконкому тарифи все-таки будуть скасовані, а допоки судові засідання тривають. Катерина Лисюк, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.